Пожежі та повені пережили закарпатці цього тижня. Водночас не забули привітати неньку Україну з черговим днем народження. Далі про тиждень, що минає, розкажуть мої колеги. В ефірі підсумкова програма «Сім днів». В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Відзначили незалежній Україні 27. Наслідки негоди, рахів у воді. Чергове здорожчання, ціна продуктового кошику. Цифра не для всіх. Нова ера мовлення. Де ростуть кедри? Унікальний заказник. Про це, а також про масштабну пожежу у Мукачеві, про те, як вберегтись від туберкульозу, які рішення приймали на районних сесіях, дивіться випуску підсумкової програми «Сім днів». Незалежній Україні 27. Черговий день народження нашої країни відзначили традиційно 24 серпня. Урочистості пройшли в усіх містах Закарпаття. Як вітали нашу неньку Україну в обласному центрі, дивіться у сюжеті наших журналістів. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Двадцять сім років тому Україна офіційно стала незалежною та самостійною. Більшого свята, як День Незалежності, про яку мріяли і за яку боролись наші предки, годі було й бажати. Еміл Ландовський, перший демократично обраний міський голова обласного центру Закарпаття, пригадує ті часи, а особливо весну 90-го і першу сесію міської ради. Ми приймали цілий ряд рішень, які казались на той час просто це утопія, що це нічого не можна зробити. Перші проекти порядку денного стосувалися саме національної символіки України. У травні в місяці 90-го року Ужгородська міська рада прийняла про підняття прапора, синьо-золотистого прапора, в 90-му році, в травні місяці, коли ще існував Радянський Союз. Це в майбутньому синьо-жовтий прапор став символом і майбутньої української держави. А далі депутати прийняли рішення про користування своєю символікою нацменшинам. П'ятиденний робочий день. У той час, як в Союзі він був шестиденний. Будували школи, відкривали меморіали. Так, найзахідніший і один з найменших обласних центрів Ужгород зустрічав незалежність своєї неньки України. Активність народу була надзвичайно висока. Я пам'ятаю, у жовтні місяці 91-го року, після відомих подій ГКЧП, Закарпатська обласна рада була блокована тисячами закарпатців, які не давали вийти там до пізної ночі, ставили перед обласною радою цілий ряд. І, зокрема, підняти синьо-жовтий прапор над... От сьогодні ми святкуємо, відзначаємо День прапора. Ужгородська міська рада практично підняла свій прапор над обласною радою. В них виявилося, що не було синьо-жовтого прапора. Так і 27 років тому Ужгород першим зустрічає світанок Дня Незалежності, як і годиться, з молебня за Україну. У програмі духовні патріотичні пісні та «Отче наш» 10 різними мовами. Цього року основна тема, бо основне таке кредо нашої молитви – це любов. Любов до України, любов до своєї вітчизни. І прозвучали вірші і Володимира Сосюри, і Симоненка, і наших закарпатських авторів, де основна тема – це тема любові. Тому що якщо в нас буде любов до всіх наших громадян, буде любов до вітчизни, то, напевно, не зможе статися такого, як зараз відбувається. Молимось до тебе, владику миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу, українську. Ти покажи, що ти брак козацькому народу. Сьогодні свято і сльозами на очах, тому
мені досить складно говорити, тому я просто хочу побажати всім, щоб це свято було і більш радісним, більш щасливим. Але це свято було, є і буде. Наскільки український народ може згуртуватися у своєму бажанні змін, бажанні бути вільними та незалежними, показали низка переламних моментів. Усі вони, мов, пробудили громадськість від сплячки. Це безперечно і прийняття Конституції 28 червня 96 року, і запровадження гривні 2 вересня того ж року, і помаранчева революція, коли народ вперше показав, що він все-таки обирає президентів, а не йому нав'язують, і особливо революція гідності, коли наш народ остаточно обрав і євроінтеграційний шлях, і теж саме свою долю в більш широкому такому плані. Десятки можна назвати переломних моментів, їх багато, фактично от вся наша доля така переламана, тому і тяжка, і складна. Тому не дивно, що кожне державне свято українці святкують настільки тепло, хоч і з болем у серці. Відчувається свобода, відчувається те, як важко Україна здобула незалежність. Настроєння не радісне, тому що в країні війна, територія окупована. Я вважаю, винуваті всі. Політики торгують зі країною-агресором. Но народ не лучше. Народ теж їздить в Москву, займається зарбічанством, а потім в вишиванках ходять і всі радуються. Поэтому я не знаю, хто должен сделать. Не знаю. Може бути, должен прийти какой-то великий человек, действительно, смесь Де Голля з Черчиллем. І, може бути, что-то перевернуть в этой стране. Пока я такого человека не вижу. Тому у часи війни, як ніколи, важливо шанувати державну символіку. У день прапора десятки жителів обласного центру пронесли 100-метровий синьо-жовтий стяг набережною. Саме з ним військовики йдуть до бою, його і захищають. Під ним і віддають свої життя за наше мирне небо. Це є символ держави. Є символ, є держава. Хлопці на фронті кладуть свої голови, захищаючи Україну. Під цим прапором, так що нехай вічно буде наш прапор і нехай вічно буде Україна. Святом всіх. А першими помічниками військовиків є, беззаперечно, волонтери. Завжди готові дивувати публіку та креативити заради наших захисників. Доводиться креативити, доводиться придумовувати якісь нові заходи, які би зацікавлювали людей, які, через які ми можемо ще раз наголошувати на потрібності допомоги військовим і нагадувати людям про те, що війна триває. Мені не важливо було щось виграти. Мені головне, що ці гроші йдуть там на допомогу воєнним. Для мене це там 15 гривень, це не гроші, в принципі. Тобто, чому би хоча б так не допомогти? Наші воїни потребують допомоги від нас. На владу розраховувати не приходиться, тому допомагають люди прості. Є можливість, да, стараємося допомогти. Не стоять осторонь зовсім юні ужгородці. Романчику всього 12, а він вже розуміє, заради чого він тут, і готовий старатися. Не для себе, а щоб допомогти іншим. Щоб допомогти сім'ям загиблих воїнів. Хобі моє, буду аквагей малювати. Зароблені гроші ведмеді направлять на допомогу пораненим бійцям 128-ї бригади та на ремонт техніки. Це зараз, кажуть, першочергово. Тож ні про яку втому і мова не йде. Допомагати нашим воїнам вважають своїм святим обов'язком. Поки триває ця клята війна, ми маємо підтримувати хлопців, тому що таким чином ми підтримуємо самих себе. Люди думають, що от буде Росія на перевалі, тоді я вийду зі зброєю. Коли буде Росія на перевалі, тоді той, хто так говорить, він буде вже давним-давно за кордоном. І для тієї людини слово «батьківщина» – ніщо, це порожній звук. А для нас це наша країна, ми маємо її захищати так, як хто може. Для нас це наш фронт тут, в тилу. І попри негаразди, усі бажають одного. Миру просто, щоб було все круто, щоб всі були раді. Усміхалися. Все буде у нас супер. Ми така нація, ми така творча, натхненна, просто працьовита нація, що у нас просто не може бути інше. Та щоб в кінці року ми святкували велику перемогу. Ну, можливо, перемогу над самими собою навіть. Щоб ми об'єдналися як народ, щоб ми стали на свої кордони, щоб ми їх закрили, щоб жоден ворог з будь-якої точки нашої країни не посмів до нас полізти, щоб всі зрозуміли, що Україна – це сильна країна своїми принципами, і щоб нас поважали в світі. Ми в незалежності, Україна!
Ну і до подій зовсім не святкових. В Мукачеві в ніч з 24 на 25 серпня рятувальники ліквідовували масштабну пожежу. Загорілося відділення нової пошти номер 1. Наші журналісти були на місці пригоди, тож про причини та наслідки загоряння далі Світлана Бабуська. 24 серпня близько 9 години вечора у Мукачеві загорілося відділення нової пошти номер 1. Полум'я охопило близько 2400 квадратних метрів складських приміщень. Причина загорання невідома, проте не на камеру, очевидці кажуть. Почули декілька потужних вибухів, після чого з будівлі одразу пішов дим. Прес-служба управління ДСНС України в Закарпатській області інформує, одразу після повідомлення на місце загорання вирушили рятувальники. В ніч на 25 серпня на складах компанії більш як півсотні вогнеборців та з десяток пожежних авто боролися із вогнем. На місце пожежі відразу було направлено чергове відділення від другого державного пожежно-рятувального загону у складі трьох автомобілей. Однак, прибувши на місце, вогнеборці оцінили складність та масштаби пожежі, тож було залучено ще й додаткові сили і засоби від ДСНС. Загалом над ліквідацією працювали вогнеборці від Сваляви, Гіршави, Мукачева, селища міського типу Середня, також допомагали добровольці села Дерцин Мукачівського району. Ну і спільними зусиллями у 22 годині 25 хвилин пожежу було локалізовано. І о 2 годині 40 хвилин ночі ліквідовано повністю на площі 2400 квадратних метрів. А вже наступного дня біля тліючої будівлі зібралися клієнти компанії «Експрес-доставки», «Нова пошта» з вимогою дізнатися бодай якусь інформацію щодо втрачених посилок. Я один із жертв, мабуть, цієї події, передачу. Завжди користуємось новою послугами, новою поштою, якими взагалі задоволені були і дуже багато років працюємо. На даний момент, на даний час, на жаль, не маємо ніякої інформації стосовно наших посилок. Може, маємо надію, що хтось вийде і проінформує про наші пересилки. Представники нової пошти одразу ж поспішили заспокоїти стурбованих клієнтів, пообіцявши компенсувати вартість усіх втрачених через пожежу посилок. Учора сталася найбільша пожежа в історії нової пошти. З невідомих поки причин зайнявся сортувальний центр та відділення номер 1 Мукачево. На жаль, багато посилок було знищено. Гарна новина – не постраждали люди. Ми вже приступили до виплат компенсації. Хочемо завершити цю процедуру якомога швидше. Розробимо тимчасову логістику на період відновлення терміналу, аби клієнти не мали затримок у доставках. Також проведемо ретельний аналіз причин події, розробимо заходи, які унеможливлять подібні лиха в майбутньому. Прошу вибачення у клієнтів, яких ми підвели. Дякую пожежникам, які брали участь у гасінні пожежі. Також у прес-службі нової пошти заявили, що термінал, де виникла пожежа, був обладнаний всіма необхідними засобами протипожежної безпеки. Співробітники Служби безпеки України виявили у Києві та в Закарпатській області арсенали зброї та боєприпасів. Правоохоронці встановили, що житель одного з населених пунктів Закарпаття під замовлення вдосконалював бойову зброю. Підготовлений до продажу товар зловмисник поштою переправляв до столиці своєму спільнику. Засоби ураження зловмисники зберігали за місцем проживання та у гаражах. Оперативники спецслужби затримали мешканця Києва під час отримання чергового поштового відправлення. Другого фігуранта провадження співробітники СБУ затримали в одному з районів Закарпатської області. Під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях та гаражах в приміщеннях затриманих правоохоронці виявили пістолет-кулемет УЗІ з глушником, дві рушниці, бойову гвинтівку з глушником, чотири пістолети Макарова, пістолет-револьвер, чотири пістолети іноземного виробництва, елементи для переобладнання вогнепальної зброї та інші засоби ураження та велику кількість набоїв різного калібру. Вилучену зброю направили на експертизу. У рамках розпочатого кримінального провадження тривають невідкладні слідчо-оперативні заходи. А от в Рахові протягом тижня ліквідовували наслідки негоди. Нагадаю, 17 серпня через потужну локальну зливу рівень води у місцевих потічках піднявся, в результаті чого була підтоплена центральна частина міста. Поверхневим стоком з потічка Бурку та інших гірських потічків було підтоплено майже 200 дворогосподарств та понад 30 житлових будинків. Пошкоджено 4 мости та один на дорозі місцевого значення. Про руйнівну стихію та її наслідки – мої колеги далі. 30-хвилина злива наробила чимало лиха у Рахові. Гірське місто перетворилося ввечері 17 серпня на місто на воді. Потічки на бурхливі ріки, які несли із собою купи сміття та повалені дерева, руйнували мости та дамби. Не знаю, коли це прочистять і коли в цьому буде порядок. Вже 2 дні викачують і ніяк не можуть викачати.
А коли це остальне викачують, ми теж не знаємо. Люди носять своїми силами, там воду збирають, щоб щиток прочистити, щоб дали хоча б світло вже нині третій день. Люди разом з комунальниками взялися ліквідовувати наслідки негоди. Технікою допомагали лісівники, дорожники та інші служби. Залучали її з інших міст області. Першими надіслали техніку з Ужгорода та Хуста. Тут теж був холодильник великий з продуктами. Вода зайшла, вода урвала двері, цих дверей не було. Оце все, о, все було намули. Оце намули. Це все намули. О, тут витку на шпорі ще зверху. То все було в намулах, тут все. О, банки, продукти, телевізор, то все було тут у воді. А ось з цього будинку людей довелося евакуйовувати. Тимчасовий прихисток їм надали в місцевій лікарні. Оговтатися місцеві не можуть, адже втратили дах над головою. Кажуть, в ту мить перелякалися не на жарт. Вода піднімалася прямо на очах. На роздуми, як діяти і куди тікати, були лічені хвилини. Сказали, що будемо шукати світло. Житла ніякого немає, немає куди дітися. На щастя, обійшлося лише синцями, проте люди з острахом пригадують, як все було. А то так під минуті, що ми навіть не розібрали, що до чого. Брат двері відкрив трохи, і вода як почала сюди, вода отак ось трішки не доставала аж до цього самого верху. Вода як хлинула, брат перший, як стояв коло дверей, зразу перескочив через воду, а тут у нас коло дверей щочок стоїть. Він одразу рубільник виключив, бо якби не виключив, там були б трупи. Стільки води було в хаті, що я не міг до дна достати, що стояв. Мама передо мною була, я саме задній стояв. Мама тут стояла, брат витягнув раз дитину, відтак витягнув жінку, вони так впереді трохи стояли. Потім почав маму тягнути. Ми не спіли, каже, тікаємо, каже, ми не спіли. Я відкрив двері, а то вся вода на мене, на нас гуснула так, що... То попадало, стиснуло, відти холодильник, відти телевізор, бо стояло на тумбочці, я не могла вилізти відти. А ось цю автівку вода перетворила на купу металобрухту і віднесла її на кілька кілометрів, місцеві розповідають. На шкоді приїхав житель Чехії погостювати і залишив її на узбіччі. І буквально за годину почалася злива. А ось це один з мостів, який вода упереміж з брудом просто розламала. Тут була рівна дорога, чистий асфальт. Два роки назад поклали новий асфальт. Тут був міст, вимило основу, з-під моста і упали плити вниз. Жителі міста кажуть, такої води і настільки сильних руйнівних наслідків не пригадують. Страшна картина. Звідти, так знати, як буруни валилися між будинками звідси. Колись у нас вже таке було, але не так масово. І знаєте, і то, як почали бурунити, і воно з такою силою йшло сюди за будинок, кругом туди по городу все пішло. То так, знаєте, так несподівано було, дуже довго не падав. Я так виглянула в ту сторону, бачу, ну, там від машини колії, і то було, я думаю, ну, дощ такий лиє. Через дві хвилини бачу, теж у дворах вже ці двері, всі ворота повідкривалися. І воно то дуже страшне було. Але несподівано, ми не розуміли, звідки. Це якби один потік майже на цілий рахів, то є страшне. Гори на мулу та сміття люди вивозили впродовж тижня із своїх будинків. Приходжу, вода вже тут у гаражі була вища коліна. Я вже не успів ні двері відкривати, нічого. Я з того страху втік, я вже побачив, що топимося, та вода дійшла. От, ну, вам укажу приблизно. Ну, от видно вода як. Іде попід цю полку. От ташка була. От тут маємо добрий значок. От бачите, яка вода. От така вода як затопила, ми вже не могли двері відкрити, бо вода вже стала вище самої вулиці. Коли вода почала надходити, розповідають місцеві, рятували все, що бачили. Проте стихія виявилася сильнішою. Із будинків рахівчан містом плели холодильники, мікрохвильовки, меблі та інші речі. Затоплено двір, городи, два підвала. Все позатоплено. Місцеві гуртувалися разом, аби привести до ладу внутрішньоквартальні проїзди. Звідси зірвало все, принесло дрова, загородило все. Це нас ось тут п'ятеро є, це в будинку такий, що всі. Ну і ці теж, звісно, всі люди, самі. Біда все така сталася, мусили робити. В приміщенні міської ради впродовж тижня вели прийом громадян, які постраждали. Шаром на мулу і ґрунту затоплена центральна частина міста. Двори, багато поверхівок знищено, багато підпірних стінок, знищено під'їзні дороги, знищено дорогу по вулиці Буркут. Як ви бачите, почалися перші кроки по відновленню міста. Зараз техніка зосереджена у дворах, зосереджена на вулицях міста. Зачищаємо від наслідків негоди.
Продовжували і рахувати збитки. Тільки за попередніми даними, здійсненими у Рахівській міській раді, стихія нанесла шкоди мешканцям міста на близько 3 мільйонів гривень та на 1 мільйон об'єктам комунальної власності. Для відновлення берегоукріплень та асфальтобетонного покриття вулиці Буркут необхідно більше 30 мільйонів гривень. Підтоплено більше 200 дворогосподарств, підтоплено двори 9 багатоповерхівок. Затоплена центральна частина міста, під'їзні дороги, центральні дороги. Постраждалі від лиха сподіваються на бодай якусь матеріальну допомогу від держави і мають надію, що подібне більше не повториться. Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення на адресу прем'єр-міністра Володимира Гройсмана для виділення коштів на ліквідацію наслідків стихії. У депутатському зверненні Василь Петьовка вказує на необхідність виділення в терміновому порядку для Рахівської міської ради бюджетних коштів з резервного фонду Кабінету міністрів України для усунення наслідків стихійного лиха 17 серпня. За попередніми підрахунками, здійсненими у Рахівській міській раді, стихія нанесла шкоди жителям міста на близько 3 мільйони гривень та на 1 мільйон об'єктам комунальної власності. Для відновлення берегоукріплень та асфальтобетонного покриття вулиці Буркут необхідно більше 30 мільйонів гривень, йдеться у попередніх звітах. Не залишили поза увагою стихійне лихо у Рахові на районній позачерговій сесії районної ради. Одне з основних питань було це надання матеріальної допомоги Рахівській міській раді для усунення наслідків негоди, яка трапилася 17 серпня 2018 року. Була скликана позачергова сесія районної ради і було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги. За зверненням міського голови на ліквідацію наслідків стихійного лиха з району виділили 300 тисяч гривень. В ході засідання також були розглянуті програми розвитку дорожньої інфраструктури та інвестиційної привабливості на 2018-2020 роки. Звернення районної ради щодо забезпечення фінансування на ремонт доріг. Цього року з державного фонду в Рахівщині виділили 4 мільйони 50 тисяч гривень на 14 доріг районного значення. З них майже на всі дороги вже, бо три ще в процесі розробки, виготовлені проєктно-кошторисні документації. Розповіли і про найпроблемніші ділянки доріг у Рахівському районі, які потребують ремонту першочергово. Це два напрямки. Перший напрямок Рахів-Богдан-Луги. По-перше, це напрямок, який веде до 6 найбільших наших вершин України. Великих вкладень потребує дорога в напрямку Великих Бічків – Водиця. Також там на сьогоднішній день з дорожнього фонду виділено 1 мільйон 400 тисяч. І сьогодні, як ви чули, Рахівська районна рада виділила ще 500 тисяч, тобто 1 мільйон 900. І сільський голова обіцяв, що теж на сесії сільської ради буде виділено 100 тисяч. Тобто 2 мільйони буде виділено на ремонт доріг в напрямку Бічків – Водиця. Цього тижня відбулося пленарне засідання 12-ї сесії Мукачівської районної ради. Депутати обговорили декілька питань. Одним з найважливіших та найобговорюваніших було виділення коштів для компенсації постраждалим від суву ґрунту у селищі Кольчино. Мова йде про 1 мільйон 750 тисяч гривень. Прозвучала пропозиція, яку запропонували ВОДА – виділити кошти постраждалим родинам з районного бюджету. Просить розглянути можливість виділити з районного бюджету 1 мільйон 750 тисяч гривень для компенсації збитків на громадянам житлових будинків, які знищені та пошкоджені внаслідок суви. Одночасно повідомляємо, що за рахунок коштів обласного бюджету при розподілі додаткового ресурсу зазначеного вищий обсяг буде передбачено фінансування одного з об'єктів інфраструктури району. Після тривалих суперечок депутати шляхом поіменного голосування все ж прийняли рішення виділити з районного бюджету 1 мільйон 750 тисяч гривень матеріальної допомоги для постраждалих. Серед тих, хто був проти виділення коштів, таким шляхом голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Депутати від фракції «Єдиний центр» Василь Бігунець, Володимир Фехтел, Василь Плеша під час голосування утримались. Саме ці районні обранці не проголосували «за», попри те, що у зверненні голови облради і адміністрації було вказано те, що кошти будуть повернуті і виділені на різні інфраструктурні об'єкти району. Президент Петро Порошенко підписав закон щодо створення ефективного механізму використання земель сільгосппризначення, запобігання рейдерству земель в Україні. Законом визначаються особливості використання та розпорядження земельними ділянками, розташованими у масиві земель сільгосппризначення, також полезахисними лісовими смугами, які обмежують такий масив.
Зокрема, передбачається право власників, землекористувачів земельних ділянок, призначених для ведення особистого селянського господарства, фермерського господарства, розташованих у масиві земель сільгосппризначення, використовувати їх також для ведення товарного сільськогосподарського виробництва без зміни цільового призначення таких земельних ділянок. Також встановлюється право власників земельних ділянок усіх форм власності, розташованих у масиві земель сільгосппризначення, обмінюватися такими земельними ділянками. Серед ініціаторів законопроекту – народні депутати від Закарпаття, члени Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Верховної Ради України Валерій Лунченко та Василь Петьовка. 15 серпня Національна служба здоров'я оголосила про завершення другої хвилі контрактування закладів, які надають послуги первинної медичної допомоги. З жовтня 2018 року на фінансування за тарифами перейдуть комунальні медичні заклади, приватні клініки та лікарі ФОП. Цього разу до нового механізму фінансування приєдналися заклади з усіх областей України. Зокрема, з Нацслужбою здоров'я починають роботу комунальні заклади багатьох міст та сіл. З 2019 року всі комунальні заклади, у яких працюють сімейні лікарі, терапевти та педіатри, будуть отримувати оплати за послуги від Нацслужби здоров'я за тарифами. З липня в Україні послуги первинної медичної допомоги надаються за чітким переліком. Усі послуги сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів оплачуються у певному обсязі із грошей платників податків. Хоча більше 40 років тому були знайдені ліки, що знищують бактерії туберкульозу, зараз ця хвороба вбиває більше людей, ніж коли-небудь у світі. На Закарпатті ситуація з захворюваністю на цю недугу залишається напруженою. Лише за перші півроку в Ужгороді у 37 пацієнтів лікарі підтвердили цей діагноз. Тож, чи є шанси одужати та як уберегтись від цієї недуги, мої колеги розкажуть. Цей чоловік не хоче, аби його знайомі знали його історію. Ні, він не зробив нічого поганого, просто захворів на сухоти. Почалося все із втоми і похудання. Потім після тривалого лікування вже стан нормалізувався, все. Лікарі поставили діагноз – мультирезистентний туберкульоз. Де міг захворіти, чоловік і сам не знає. Коли відчув дискомфорт, пішов до лікарів. Наразі приймає по 14 пігулок на день. Пацієнт зразу вже був включений у медико-соціальний супровід. Він вибрав одну із моделей – це є наш заклад, тобто він отримував лікування кожен день. Якщо пацієнт у нас прихильний був до лікування, він забезпечувався продуктовими наборами, карточкою поповнення дороговартісним обстеженням, це є комп'ютер, який йому повністю відшкодували. А ось ця пані, назвемо її Олена, на лікуванні тільки тиждень. Жінка не встигла отямитися після пологів, як довелося продовжити перебування в лікарні. Тільки от вже у тубдиспансері. Я абсолютно не жалувалася на здоров'я. Просто по рентгену ви побачили, що це. У мене ні температури не було, нічого. Після рентгена, то так, що ніколи не думала, не чекала. Дитинка хвора чи? Ні, дитина повністю здорова. Дитина повністю здорова і це добре, що не спілася заразити. Загалом в області ситуація з туберкульозом залишається напруженою. Разом з тим захворюваність на цю недугу та смертність останнім часом значно знизилася. Впроваджуються у краї два пілотні проекти за кошти глобального фонду. Якщо ми переходимо на амбулаторне лікування, то чи є небезпека скорочення? Є не небезпека, а є об'єктивна реальність – скоротити кількість ліжок. А отже, покращити перебування хворих, які є в стаціонарі, покращити їх побутові умови. Сьогодні в нас є палати, де є 8 хворих, 6 хворих. А ідеально було б, щоб в одній палаті був один хворий і не було б ніякого перехресного зараження. У планах також і всіх хворих помістити в одній будівлі, яку трансформують у пульмологічне відділення. На базі тубдиспансеру буде створено центр легеневих хвороб, де будуть лікуватися пацієнти з цієї групи легеневих захворювань – інфекційно-алергічні, хронічні, пневмонії. Також у процесі реформ чекає на медиків і нові ліки. Наразі весь світ і Україна стоїть на порозі впровадження абсолютно нового лікування для хворих на туберкульоз. Уже в усьому світі ширше і ширше починають використовувати нові протитуберкульозні препарати. І Україна також залучається до цього процесу. Вже через півроку нові препарати будуть у регіонах. В перспективі вчені мають скоротити тривалість лікування та кількість пігулок. Окрім того, у планах і скорочення ліжкомість у спеціалізованих медичних закладах. Адже фахівці запевняють, туберкульоз можна лікувати і амбулаторно.
в більшості випадків пацієнт з туберкульозом може лікуватися амбулаторно при так званому пацієнт-орієнтованому підході. Тобто тоді, коли ми враховуємо при прийнятті рішення, де буде лікуватися пацієнт, його клінічний стан, його заразність і можливості, де краще буде для пацієнта. Не будуть більше й примушувати робити флюорографію. Для свідомого жителя це не проблема, адже він дбає про своє здоров'я. Як попередньо розповідали пацієнти, подекуди недуга абсолютно не дає про себе знати. Тож жителям варто не забувати про обов'язкову перевірку заради профілактики, а батьків закликають не відмовлятися від вакцин. Зараз взагалі загальна кількість дітей, які хворіють на туберкульоз, в принципі стабільна. Тоді був такий скачок великий, і потихи-потихи ми стараємося це все знижувати. Але не було в нас вакцини які? 15-й, 16-й, да, і трошечки в 17-му вже появилася вакцина БЦЖ. Діти, які тепер мають 2-3 роки, тобто які тоді народилися і встигли вже за той час інфікуватися, вони тепер у нас лежать на лікуванні. І все та сама причина від відсутність вакцини. На даний час вакциною забезпечена область повністю, так що батькам прохання не нехтувати таким методом захисту. Наймолодший пацієнт у диспансеру – нині це дівчинка 7 місяців. Туберкульоз сьогодні – це вже не хвороба маргіналізованих верств населення, а небезпека, яка стосується кожного. Україна у Європі друга після Росії по захворюваності. Для зараження туберкульозом достатньо 10 бактерій. Але чи призведе зараження до хвороби, залежить від нашого імунітету. Найчастіше заразитись можна у місцях великого скупчення населення. Будьте уважними і до симптомів туберкульозу – тривалої, трохи підвищеної температури, кашлю і нічної пітливості. Якщо спостерігаєте такі симптоми тривалий час, краще звернутися до лікарів. Туберкульоз виліковний в разі вчасної діагностики та дотримання процедури лікування. За даними Мінсоцполітики, у червні найвищі офіційні зарплати за видами економічної діяльності перевищували найнижчі у 6,5 разів. Про це повідомляє прес-служба відомства. Коефіцієнт співвідношення між найвищим та найнижчим рівнями заробітної плати за видами економічної діяльності у червні 2018 року були наступні. У працівників авіаційного транспорту – 34 300 гривень або 375,5% до середнього рівня по економіці. У працівників, зайнятих поштою та кур'єрською діяльністю – 5 180 гривень або 56,5% до середнього рівня по економіці, йдеться у повідомленні. Зазначається, що на регіональному рівні найнижча заробітна плата у травні 2018-го була у працівників Чернігівської області – 7 340 гривень або 80% до середнього рівня по економіці, а найвища у працівників Донецької області – 9700 або 107%. У місті Київ – 13,5 тисяч гривень або 150%. Реальна заробітна плата в Україні у червні 2018 року порівняно з травнем 2018 зросла лише на 5%, а порівняно з червнем 2017 року зростання було на рівні 13%. Жити в Україні з кожним роком стає все дорожче, так кажуть люди. Не дивлячись на те, що пенсії, заробітні плати зросли, паралельно піднялися ціни на ліки, комунальні послуги та продукти харчування. Пенсіонери взагалі намагаються економити на всьому. Що ж кажуть продавці, експерти та місцеві жителі стосовно цін на продовольчі продукти – у сюжеті далі. За словами експертів, наша країна стрімко йде до вирівнювання позицій на продукти із цінами наших західних сусідів. І скоро ціни в українських магазинах будуть такими ж, як у польських. Про це заявляє директор Української асоціації постачальників торгувальних мереж. Хоч експерти відзначають, наразі відбувається цінопад. Продуктів настільки багато, що фермери їх не зберігають і намагаються якнайшвидше продати. До того ж, поточна ціна нашого споживчого кошика не збігається із цією сумою, що бодай мінімально потрібна українцю. За підрахунками експертів, нашим громадянам мінімально необхідний споживчий кошик на 400 євро, тоді як зараз він складає 200 євро. У ціні буде рости борщовий набір та яблука на 30-40%. Також зростатимуть ціни на яловичину та свинину. Слід очікувати здорожчання і хліба на 5-7%. Люди кажуть, а куди вже дорожче? Ціни ростуть по-дурному, так що люди не успівають за ними, не успівають переорієнтуватися на нові ціни. Звісно, дуже виросла, можна сказати, на все. Пересчитати їх неможливо. Ростуть ціни. Молоко, 15 гривень, яблука, сливи в Закарпатті, дитину. На жаль, ніколи такого не було, такі всі ціни були. Так, помітно, що ціни зросли значно, на ринку це можна спостерігати, і у співвідношенні з нашими зарплатами це трохи кусає по кишені. Так як потрібно вже на чомусь зекономити для того, щоб відкласти на щось більш потрібніше.
Крім того, людей обурює той факт, що ціни на закарпатських ринках вищі, ніж в інших регіонах країни, а на деякі продукти і в європейських країнах. Однак продавці на Мукачівському центральному ринку кажуть, протягом останніх кількох місяців ціни на стратегічні продукти харчування не піднімали. Це стосується круп, цукру, яєць, овочів, цитрусових. Ні, не піднялися. Такі самі, які були. Є, що вони піднялися. Магазини пооткривали. Цукерки 10, помідори 15. Перчик 30-25. Нічого ще не підняло. Не беруть, та й раніше скорші були. Роки, які брались, все сріки знали. І продукції не є файної, дуже засуха. Ціни на молочку теж тримаються практично на одному рівні. Грудка сиру – 25-30 гривень, літр молока – 15. Це піднялися, тримаються, деколи ще й падають знижчі. Наш товар не піднявся, навіть нікому купити. На мудрички. Сіно дорогає, кукурудза дорога, треба зерно. Так що скоро сільське господарство, корови не будуть у селі. Яличину теж хочу продати. Ціни на свинину, яловичину теж не піднялися. Однак за останній місяць курятина подорожчала на 10-15%. Ціни залишилися так, як, наприклад, півроку назад, вони не змінилися. Телятина на кості 95 гривень, без кісточки 170, свинина 110, від 100 до 110 м'яса. Так що на одному рівні не дорожає поки що м'ясо. Попит, мабуть, і люди виїхали, мабуть, і жарко, не дуже їдять. П'ятниця, субота чуть-чуть піде, а так таки дні дуже слабо проявляється. Експерти наголошують, ми повинні рухатися за зразком моделі споживчого кошика Східної Європи. Там від складає 400 євро. Цей пакет входить 200 продуктів харчування, а не 23 соціальних продукти, як у нас, а також усі види одягу та взуття, які людина купує, плюс оренда або плата за квартиру. А от у Західній Європі розрахунки проводять за зовсім іншими стандартами. Там споживчий кошик містить не 450 найменувань товарів, а близько тисячі. Що ж говорити про нашу країну? Українцям обіцяють знову підвищити пенсії. Як заявили в Міністерстві соціальної політики, пенсії в 2019-му повинні збільшитися на 10-15%. Розраховувати на підвищення можуть 3 мільйони українців. Перш за все, пенсіонери, які мають великий трудовий стаж, але отримували невелику зарплату. Йдеться про колишніх бюджетників та колгоспників. За словами міністра соцполітики Андрія Реви, розмір доплат буде залежати від рівня зарплат та інфляції. Приміром, якщо людина отримує пенсію в 6 тисяч гривень, то сума доплати складе 900 гривень. Якщо зараз пенсія становить 1500 гривень, додасться всього 225 гривень. Однак перерахунок пенсій почнеться тільки після того, як уряд запропонує відповідні зміни в законодавство. На початку січня 2019-го на телекомунікаційні послуги почнуть діяти нові тарифи, які дозволять операторам підвищити абонентську плату за домашні телефони по всій Україні. З 1 січня 2019 року розмір максимальної абонплати за провідний телефон, підключений по окремій лінії, збільшиться з теперішніх 59 гривень до 61 гривні. Наразі компанії підвищувати тарифи не будуть, однак у майбутньому вони скористаються своїм правом підвищити плату за послуги. Однак Нацкомзв'язку не збільшили максимальну плату за встановлення телефону. Підключення телефонної лінії обійдеться українцям в 70 гривень. З 1 вересня 2018 року Україна переходить на цифрове телемовлення. А відтак закарпатцям, що користуються аналоговим телебаченням, слід подбати про інші методи вімкнення сигналу. Проте у деяких населених пунктах області люди не зможуть користуватися цифровими технологіями за браком покриття. Так, цифровий сигнал буде недоступний для двох районів – Міжгірського та Воловецького, взагалі для Тячівського та Ужгородського частково. Це стосується і села Худлєво, що на Ужгородщині. Що думають про це місцеві жителі, дізнавались мої колеги. Україна переходить на цифрове телемовлення, а відтак до 31 серпня закарпатцям, що користуються аналоговим телебаченням, слід подбати про інші методи вімкнення сигналу, аби їхні телевізори не перетворилися на тумби для квітів. 31 серпня буде відключена решта України, крім національного суспільного телебачення України і тих телеканалів, які, крім аналогового, не мають цифрового сигналу. У нас в області це стосується один телеканал районне телебачення РТК «Хуст». Так.
Постраждають тільки ті глядачі, що ловлять сигнал з допомогою телеантени. Не варто хвилюватися жителям, які вже користуються чи то супутниковим, чи то кабельним телебаченням. Однак разом з тим, хоч говорять про відключення аналогового ТВ, вже не перший рік на Закарпатті працює всього 6 передавачів цифрового сигналу. Відтак, два райони області, Міжгірський та Воловецький, досі не мають цифри взагалі. Є підприємство у Києві, яке випускає телекомунікаційну апаратуру, яке зробило достатньо сильні напрацювання для розвитку цифрового телебачення. Тобто вони проєктували передавачі, які могли після заміни одного всього-навсього блоку працювати в цифровому режимі. Але, на жаль, в свій час було прийнято, я би сказав, напевно, політичне рішення, і розповсюджувати цифровий сигнал почала така собі фірма ТОВ «Зеонбуд». Вона стала цифровим провайдером, і вона практично займається цим розповсюдженням сигналу. Тобто, практично, концерн був виведений з того розвитку. Частково відсутній сигнал і на Тячівщині, подекуди і жителі Ужгородського району. Зокрема, цифровий сигнал буде недоступний для жителів села Худлево. Чесно говоря, я ще такої не включала. Я покрової не знав за цифрової тут. Ну, поки на так. Дивлюся на Інтер до 1 сентября. З 1 вже включимо опять антенну ту, на тюнер і буду дивитися може. Ну, майстер прийде та там зробить. У мене є парабола. Голова села підтвердив, 90% селян давно користуються супутниковим телебаченням, а решта в основному пенсіонери та малозабезпечені поки користуються аналоговим телебаченням. Що ж робити, аби вже у вересні не залишитися без улюблених програм чи то серіалів? Аналогове телебачення у нас вже не існуватиме. Тобто аналогові передавачі будуть вимкнені, і хто бажає дивитися цифрове телебачення, буде змушений придбати тюнер, придбати антенну або ж телевізор найвищої якості, останніх моделей, які зможуть приймати безпосередньо цифровий сигнал. Нашим компаніям М-Студіо, як було вже сказано, і дані було видано цифрові ліцензії. Наразі працюють над вирішенням проблемних питань. Колись в області діяла програма, згідно якої жителям забезпечували обладнання. Наразі ж такої немає, однак депутати краю планують відправити відповідне звернення до Кабміну. Що ж стосується вартості тюнерів, антени, то загальна сума на сьогодні складає близько 1000 гривень. Варто додати, ще 2 тижні тому тюнер коштував удвічі менше. Досить дорогої. Для нас, пенсіонеру, досить дорогої. Бо двоє живемо, пенсіонеру. Які ж плюси від цифрового телебачення? Фахівці кажуть, вища якість зображення, звуку, стабільний сигнал та більше каналів. Вочевидь, переконаємося в правдивості твердження вже у вересні. Міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак повідомив, що в Україні переробляють всього 3% сміття, і тому Україна потребує створення рамкового закону про відходи. Також потрібно ухвалити ще десяток законопроєктів, що регулюватимуть окремі галузі поводження з різними типами відходів. Проект національної стратегії з управління відходами першочергово запобігає утворенню сміття, вже тоді регулює переробку, повторне використання і, можливо, спалення. На основі стратегії триває робота над національними та регіональними планами, де вже прописують чіткі кроки. Також він вважає, що для вирішення проблеми сміття потрібно застосувати європейський досвід. Ну і далі про Закарпаття унікальне. Лісова спадщина наших предків – старовікові кедри. Вони ростуть на висоті понад 1300 метрів над рівнем моря у заказнику Горгани та Тавпіширка. Дерева, яким від 200 до 300 років, висаджені ще за часів Марії Терезії, об'єкти природо-заповідного фонду Брусурянського ЛМГ. Тому рубки головного користування і прохідні рубки тут заборонені. Унікальні кедрові ліси разом з лісівниками відвідали наші журналісти, тож детальніше у сюжеті. Ботанічний острівний незайманий кедровий ліс з вираженим альпійським поясом росте на скелях на висоті майже 1400 метрів над рівнем моря у самому серці Карпат. Майже 250 гектарів кедрового лісу заказника Горгани і Тавпіширка Плайського лісництва – це об'єкти природно-заповідного фонду, тому рубки головного користування і прохідні рубки тут заборонені. Ми йдемо догляд, дивимося, щоб не було ніякого втручання. Збираємо, слідкуємо, щоб вчасно забрати урожай, потім звозимо його на лісництво, переробляємо, насіння стратифікуємо в пісок, потім час від часу перемішуємо, щоб тримало влагу, і весною висаджуємо розсадники.
Це європейський кедр діаметром 72 сантиметри. Один із кандидатів у плюсове дерево. Його вік приблизно 240-270 років. Тому що він ще не досяг критерію до плюсового дерева. Але на цій території ми обчислили, видали відповідні паспорти на кожне дерево, 9 штук дерев. Якщо воно доживе, дійде до відповідних параметрів, воно буде вже не кандидатом, а достане статус плюсового дерева. Для цього треба його охороняти, оберігати. Питання не у віку, питання у відповідному діаметрі, яке має бути там 80 і приблизно, около біля 80 сантиметрів. Варто додати, сосна європейська та сосна кедрова відрізняються. У сосни кедрової є 5 іголок, це саме скоріше, що можна відрізнити. А просто на сосні є 3 іголки. Приблизно 10 кілограмів насіння дає одне дерево. Ядра кедрових горіхів не тільки смачні, а й містять багато корисних поживних речовин. Таких як кедрова олія, азотисті речовини, незамінні амінокислоти, вуглеводи, фруктоза, сахароза, глюкоза, крохмаль, мікроелементи, марганець, мідь, цинк, кобаль, йод і вітаміни А, Е і К. Проте полюбляють кедрові горіхи не тільки люди, а й шкідники лісу. Один з найнебезпечніших – це кедрівка, птах з родини воронових. Цього року практично не зародили кедр. Ну, але коли є урожайний рік, прилітає кедровка, ну, і буквально нам приходиться тут на кожну шишку класти і сітки, таке, що лісники придумали. Об'їдає насіння, не дає нам його забрати вчасно. Потім ми не можемо висаджувати, мусимо боротися. Ми просто стріляємо, відлякуємо їх. Знищує кедри, як то кажуть, із середини ще один не менш небезпечний шкідник – короїд. Ми кладемо феромонні пастки, заносимо сюди весну і після того йдемо, дивимося, скільки там нападало тої хімії, скільки там нападало штук і рахуємо, визначаємо, чи велика інтенсивність короїда, чи маленька. Сама себе захистити, чи треба втручатися, так як той людський фактор не може ніякий бути, бо це є заказник. Так що тут сама природа себе мусить захищати. Захищаються дерева від короїду, виділяючи смолу, яка стікає по стовбуру, локалізуючи яйця, відкладені шкідниками. І тоді дерево перестає сохнути. Лісівники зазначають, останнім часом популяція короїду збільшилася. Тому що всякі природні катаклізми, минулий рік було дуже багато вітровалу, то є фотографії. І за що того, що було вітровалу, ми вітровали не в силах зразу розробити всі, і там все відкладає короїд. Мертву деревину він вже не буде тут, бо тут немає що їсти, вона вже суха, йому треба сиру. І коли жарке літо, воно все переселяє. Оцей рік, що нема багато сухостоя, бо за те, що практично літа не було у нас. У нас, якщо було за це літо 2 неділі без опаду, то нормально. Старовікові кедри заказника горгани і тавпіширка – спадщина наших предків. Тому головне завдання лісівників – зберегти унікальні кедрові ліси для прийдешніх поколінь. Таким був цей тиждень очима наших журналістів. Більше дивіться на нашому сайті. В студії працювала Світлана Комлєва-Мирова. Та лише позитивних новин. До зустрічі на цьому ж каналі.